Листи були відповідно направлені до всіх засобів, в першу чергу телевізійних, а також і радіо, в каналах ФМ і УКВ діапазону, для того, щоб в 13 годині 55 хвилин вони дані заставки на даних магнітних носіях включили. 29 числа це буде звучати інформація про те, що проводиться централізована обласна перевірка системи оповіщення. Ну, а в інших випадках, якщо, не дай Бог, таке буде траплятися, то інформація буде звучати іншого характеру.